вересні 2018 року військового колишнього виникла необхідність провідати маму, яка проживає на території Краснодарського краю Російської Федерації. Прибувши до міста, де проживає мати, чоловік по телефону отримав запрошення від невстановленого співробітника Федеральної служби безпеки Російської Федерації прибути для проведення бесіди. По поверненні на територію України полковник запасу повідомив про свою зустріч з працівником ФСБ правоохоронні органи України. В зв'язку з цим тут, відповідності до вимог Кримінального кодексу України, враховуючи те, що чоловік не вчинив жодних дій на виконання прохання або ж завдання працівника ФСБ, звільнив військового від покарання.